Не можна продовжувати в новому середовищі жити за старими правилами. Тобто, Так. коли ми намагаємося або шукати роботу так, як ми звикли шукати, або наймати так, як ми звикли наймати, то тут і не стається оцей меч. Я думаю, найважливішим зараз і загалом завжди це є те, що люди мають визначити для себе, чого вони хочуть. Тому що без цього неможливий системний розвиток ні всередині компанії, ні загалом, якщо ти виходиш на ринок в пошуку роботи. І друге, що важливо, проговорювати, чого ти хочеш і не хочеш. Да? Навіть при пошуку роботи відмовлятися від нерелевантного і йти на компроміси, да, з тим же роботодавцем, якщо це потрібно, а роботодавцю іти на компроміси з кандидатами і також бути гнучкими в своїх якихось бажаннях, наприклад, офіс заради офісу.